Усиленные наряды полиции и Национальной гвардии тоже вышли на службу в ночь на 1 мая. Больше 2000 правоохранителей следят за правопорядком и безопасностью дорожного движения. Особое внимание уделяют профилактике уличной преступности. Протягом цієї ночі нарядами патрульної поліції задокументовано 5 фактів, пов'язаних із незаконним обігом наркотиків. Вилучено 1 одиницю вогнепальної та 1 одиницю холодної зброї. Перевірено 475 транспортних засобів та 310 осіб. Складено 286 постанов за порушення правил дорожнього руху та евакуовано 8 автомобілів.